Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 6 лютого вступає в дію закон, який мав би змусити недобросовісних батьків таки платити аліменти. Однак, чи захистить він інтереси дітей і чи не порушить права добросовісних батьків? Про це сьогодні говоримо у студії з нашими гостями. А це Іван Парубій, адвокат. І також Андрій Хічій, начальник управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Тернопільській області. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я нагадаю глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, тож маєте питання, хочете долучитися до розмови, телефонуйте 25 25 97. А до наших гостей в мене одразу питання і прохання. Будь ласка, коротко поясніть, сформулюйте, в чому суть змін і що зміниться з 6 лютого. Кому ви надаєте перше слово? Напевно, що в першу чергу вам. Добре, дуже дякую. Значить, хочу сказати про те, що проблема виконання рішень судів цієї категорії, вона є досить актуальною. І, відповідно, та ситуація, яка склалася з приводу виконання саме цієї категорії і з приводу саме тих осіб, які ухиляються від виконання свого батьківського обов'язку, зокрема, це утримання дітей, скажімо, призвело до того, що без змін в діюче законодавство цю проблему вирішити було неможливим. Ну, я би хотів навіть сказати для того, щоб наші глядачі і слухачі хоча б приблизно орієнтувалися, про що ми говоримо, то станом на сьогодні в Україні взагалі зібраною і узагальненою інформацією Міністерства юстиції перебуває порядка 600 тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів в Україні. А в області? В області 27 тисяч. З них по Україні порядка 90 тисяч виконавчих документів – це є виконавчі документи по аліментах щодо злісних неплатників по аліментах, де заборгованість більше 6 місяців. По Тернопільській області така цифра становить 1300 виконавчих документів. Всього на виконання в Тернопільській області перебуває майже 9 тисяч виконавчих документів. То якщо підрахувати просто статистику, то в Україні ця цифра, в залежності від кількості документів, які є взагалі на виконання в органах виконавчої служби, десь близько 40%. То якщо взяти наші цифри, це 27 тисяч документів всього в залишку перебуває, з них аліментів 9 тисяч – це рівно 30% документів. Тобто трохи нижчий відсоток, ніж питання не в тому. Тут питання стоїть в тому, кількість документів, які взагалі по аліментах перебувають в нашій Тернопільській області. Тобто це досить велика кількість документів, з них це 1300, це та кількість документів, де батьки, на жаль, недобросовісно ставляться до свого обов'язку, я би не сказав, святого обов'язку, і, відповідно, шляхом ухилення від сплати аліментів, таким чином ухиляються від сплати аліментів, не сплачують і не утримують своїх діточок. І, відповідно, ця проблема, яка виникла, вона потребувала, ну, скажімо, нагального вирішення, і Міністерство юстиції, скажімо так, підтримало таку ініціативу, розробило проект змін до законодавства, який подало до Верховної Ради, і був, відповідно, прийнятий законопроект 7277, був підписаний президентом, і 6 лютого він набирає законної сили, і, до речі, він саме якраз спрямований на вирішення тих всіх проблемних питань з приводу невиконання рішень судів саме відносно осіб, які ухиляються від виконання рішення суду, в яких є майно, скажімо, воно скрите майно, але воно є. І в силу того, що виконавець в межах діючого законодавства і в межах тих повноважень, які він має, звертаючись до відповідних компетентних органів з метою отримання інформації про майно, реєструє її відсутність, але разом з тим спостерігає, що особа користується транспортним засобом, тобто має посвідчення водія, вона собі їздить, да, машина не на ній. Тобто по якихось причинах не хоче виконувати свої обов'язки і не платить аліментів, але має можливість. Дійсно так, але має можливість. Має, наприклад, що зміниться для цієї людини з 6 лютого? Значить, 6 лютого, як вступить тільки в силу цей закон, він, скажімо, відповідно до цієї категорії осіб, які різними шляхами активно ухиляються від виконання рішень судів, ну, є певні наслідки, які, скажімо так, на нашу думку, вони будуть стимулювати і змусить цього ж самого злісного неплатника таки вирішити питання з платою аліментів. Є для цього маса важелів. Ну, саме найпростіший – це, наприклад, погасити заборгованість і все. Другий спосіб – це, знову таки ж, він може домовитися з дружиною, матір'ю, дитини, укласти договір і можуть навіть поза межами служби шляхом відкликання документа, вирішувати свої питання без втручання органів ДВС. Ну і третє питання – це, само собою, вже задіяння тих важелів, які з 6 лютого наберуть чинність, де виконавець в силу того, як тільки особа, скажімо так, допустила заборгованість більше 6 місяців, може до нього застосовувати ті заходи, які, скажімо так,
передбачені цими змінами, цим законопроектом. Зокрема, один з них – це призупинення дії водійського посвідчення, це призупинення дії посвідки на володіння зброєю, на полювання, це автоматичне обмеження в праві виїзду, якщо заборговані, знов таки ж, більше 6 місяців. Це буде вчинено шляхом створення бази таких реєстру таких боржників, де з настанням цього боргу 6 місяців, тобто це буде злісний неплатник, він попадає, ця особа, в цей реєстр, і таким чином дана особа буде обмежена в праві виїзду за межі України до погашення заборгованості. Таке ж само ці обмеження будуть діяти до інших обмежень, які я назвав, і знов-таки ж вони діють до погашення заборгованості. Як тільки особа гасить заборгованість, відповідно, знімаються всі обмеження. Крім того, також хочу наголосити на те, що він не носить в собі ці зміни закону, скажімо, такий репресивний характер, тому що в будь-якому випадку навіть не завжди виконавець вправі буде застосовувати ті ж обмеження щодо призупинення водійських посвідчень. Зокрема, законом визначено ті випадки, якщо, наприклад... От, власне, хотіла запитати, якщо людина є водієм, наприклад, таксист, і якщо в нього забрати водійські права, він не зможе заробляти кошти, так? Це законом також врегульовано. В даному випадку, відповідно, вже от в разі, якщо це єдина його можливість заробітку, таким чином, відповідно, ця норма до нього застосовуватися не буде. Або, наприклад, він буде інвалід, і даний транспортний засіб йому потрібен для пересування. Тобто закон буде чітко вже не то, що буде, він вже встановлює ті випадки, коли застосовуються такі заходи, і ті випадки, коли, враховуючи ті обставини, які зазначені в законі, вони не можуть бути застосовані, оскільки це єдиний, наприклад, засіб для існування цієї особи, або, знов-таки, для транспорту, для пересування цієї особи, і так далі, і так далі. Але разом з тим, це буде той вплив на особу, який буде стимулювати неплатника аліментів такий борг погасити, тому що, якщо він хоче водійське посвідчення, щоб воно далі діяло, за умови, якщо, знов-таки, це відповідно, йому, відповідно, буде вигідно погасити ту заборгованість для того, щоб далі користуватися тими привілеями, керувати транспортним засобом. Окрім того, серед санкцій також є момент, який стосується того, що батько чи мати не зможе впливати на контроль чи вивіз дитини за кордон. Також є, також передбачено, в разі, якщо заборгованість більше 6 місяців, відповідно, не потрібно буде згоди батька, в разі, якщо дитина виїжджає на місяць, не більше місяця, або на лікування і так далі. Тобто, це теж, я вважаю, на жаль, досвід говорить про те, що чомусь якісь такі завжди в нас конфліктні відносини між батьками, і таке враження складається, що вони живуть не в інтересах дитини, а в якихось власних особистих образах один на одного, і це все відображається на дитині. І відповідно, я думаю, що саме ці зміни також призведуть до того, що дадуть можливість матері, в разі якщо, скажімо, батько, неважно хто, бо це може бути і мати, і батько платником аліментів, скористатися своїм правом і відповідно вивезти дитину чи на лікування, чи на відпочинок в цей термін, який визначений законом, без... А тим більше врахуйте, що є маса випадків, коли цю особу і неможливо знайти. І таких випадків буває. Я вам дякую. Тепер питання швидше до юриста. Чи не порушують ці умови, ці зміни, якісь права самих відповідальних осіб, які мають платити аліменти? Я би тоді означив свою присутність в даній студії не тільки як адвоката, а як голову громадської організації «Інститут права». Тобто ми з колегами досліджуємо саму таку правничу тематику, правничу науку. І я висловлю свою думку з позиції законодавця. На мою думку, він помилився. І глибоко помилився. В якому пункті? В більшості з них. Чому? Я дуже просто обґрунтую, зі мною погодяться багато правників. І ми це питання вже розбирали в себе. Багато суддів з цим погодилися, з ким я не спілкувався. Вони однозначно підтримують мою думку. Це не конституційний закон. Чому? Конституція України є найвищим законом. Норми прямої дії. Вони кажуть, кожна особа має право пересування, вільного пересування. Не тільки по території України, по всьому світу. Якщо ви проаналізуєте норми, якими законодавець дав право, кому обмежувати виїзд? Державному виконавцю. Такі обмеження конституційних прав надані нікому іншому, крім суду і нікому іншому. Якщо ви, наприклад, візьмете по аналогії Кримінальний процесуальний кодекс, тобто стосовно людини відкрити кримінальне провадження, тобто по-старому кримінальна справа, так? Слідчий не може своєю постановою обмежити людину у праві виїзду за кордон. Це може зробити тільки суд
за ухвалою слідчого судді. Це кримінальний процес. Людина скоїла злочин. 115 та вбивство, там, грабунок і так далі. Навіть по тяжких злочинах. Ви розумієте? А тут за 6 місяців не сплата аліментів, а може він не мав коштів, а може він не знав. Це буде зловживання. Чому? Виконавець подивився, порахував собі, 6 місяців нема, виніс постанову, людину... Тобто виконавець тепер самостійно може це зробити звісно. За 3 дні? Там, звісно. А якщо ви вслухаєтеся в думку Андрія Мироновича, то Міністерство юстиції, напевно, собі задумало, що воно собі створить такий-то реєстр. От виконавець внесе людину в реєстр, і вона автоматично буде позбавлена чого? Права пересування. Це не конституційно. Це з точки зору правника. Я підтримую думку законодавця, що в цій галузі треба було навести лад. Але яким чином? Для чого ми стояли на Майдані і воюємо? Щоб в нас була не правова держава? Ми за правову державу. Право в першу чергу. А потім вже вирішувати питання. А вирішується це питання дуже просто. Чому ініціатива Міністерства юстиції? Я вам поясню. Тому що Державна виконавча служба на сьогоднішній день не працює. Ага. Вона не працює, тому такий показник. Тому що стягнення аліментів в останню чергу дивляться виконавці до цих справ. Скажіть мені, скільки державний виконавець сприяв тому, щоб було відкрито кримінальних проваджень за несплату аліментів? Така стаття є в Кримінальному кодексі. Чому законодавцю не було віднести цей вид кримінального злочину, так? До тяжчих злочинів. Ми можемо спрямувати питання і отримати зразу відповідь, так? Я зразу готовий апелювати і навіть заперечити на ті слова, які були сказані, оскільки я тут скажу не стільки як керівник управління ДВС, а скоріше як навіть рядовий виконавець. Сьогодні не можна говорити про те, що виконавча служба не працює, оскільки я називав цифри на початку нашої передачі і злісних неплатників. Це якраз показник вашої бездіяльності. Якраз я зараз дам відповідь на ваше питання. Ви спілкувалися, коли давали своє бачення, я не перебував. Відповідно, та цифра, яка Саня говорить, з 9 тисяч, 1300 неплатників, це не є велика цифра, це по-перше. По-друге, саме цей закон спрямований на тих осіб, які дійсно не виконують свій обов'язок, приховують майно, бо завдання Державної виконавчої служби, воно банально просте – виявити майно боржника по тих особах, які не працюють, ну, які не платять аліменти, виявити. Для цього є відповідні державні реєстри, для цього є повноваження виконавця з виходом державного виконавця по місцю проживання боржника, перевірити майновий стан. І виконавці це повністю своїми правами користуються, їх використовують, і проблеми тут немає. Але, на жаль, є велика категорія наших недобросовісних громадян, які, незважаючи на те, що, скажімо так, в нього є дитинка, але в силу різних причин, я наводив випадки, коли має водійські права, їздить, вибачте мені, на чиємусь транспортному засобі, або має навіть ту ж саму мисливську зброю, або має, навіть якщо не мисливську зброю, має посвідку на право полювання, тобто він користується якимись привілеями, значить, відповідно, якісь має скриті доходи. Виконавець має станом на сьогодні широкі повноваження до різних баз, зокрема, до бази ДФС, де він може по ідентифікаційному коду перевірити, чи особа працює. Тобто проблеми взагалі не існує, законодавець тут гарно попрацював. І говорити про те, що виконавець не працює, і от та така цифра є, це по вині виконавця, це буде неправдою. І я би навіть сказав дискредитацію взагалі не тільки державної виконавчої, а взагалі і інституту права по великому рахунку, тому що я вас запевняю про те, що немає таких випадків, де виконавець не хотів би виконати це рішення суду. Да, є можливі моменти з навантаженням, бо якщо подивитися оту кількість документів, вона про щось говорить. А якщо взяти взагалі загальну кількість документів, яку вам назву зараз, то, наприклад, цього року виконавчій службі підлягало до виконання 76 тисяч виконавчих документів. Це на 100 чоловік, навіть на 85, бо штат на 129, а всього станом, ну, нам вдалося цього року вже комплектувати, ми вийшли на цифру 105, а було на початках взагалі 85 виконавців. Тобто мова йде про те, що в силу великого навантаження можуть бути різні моменти, але ця цифра, яку я назвав 1300, це не є велика цифра. Більше того, це цифра, яка говорить про те, що виконавець жив заходів, майна в боржника немає. І саме цей закон, станом на сьогодні, спрямований на те, щоб навести лад саме з такими боржниками. Тому що в даному випадку, коли задіється норма, в нього не буде просто іншого виходу, як звернутися до виконавця і погасити заборгованість. Уявімо ситуацію, усна домовленість
між чоловіком і дружиною про те, що він сплачує аліменти. Він сплачує аліменти, він добросовісно це робить. Однак щось відбулося в них, і виник якийсь конфлікт чи сварка, і жінка вирішила, ну тепер за новим законом я можу ще його офіційно притягнути до відповідальності. Ну, тепер він може платити. Я можу сказати, от він 6 місяців не платить аліменти. До речі, я хотів доповнити відповідь. Значить, з приводу кримінальної відповідальності, в законі про виконавче провадження чітко передбачені повноваження виконавця з приводу кримінальної відповідальності. Як тільки настає заборгованість по аліментах, державний виконавець, ну це знову таки ж згідно закону про виконавче провадження, повідомляє стягувача про її право звернутися до правоохоронних органів заявою про притягнення. Да, це так дійсно прописано, норма скільки, є. Але скільки це, таких справ, ну, це, порушено? Це станемо сьогодні, правильно, секундочку, це станемо сьогодні передбачено кримінальним процесуальним кодексом, виконавець цією нормою користується, всіх без виключення. Скільки відкрито кримінальних проваджень? Секунду, зараз дам відповідь. Без будь-яких зволікань однозначно виконавець інформує особу про з приводу того, що вона має право в порядку приватного обвинувачення звертатися до права, тобто це право покладено безпосередньо на ту особу, яка отримує аліменти, а не на державного виконавця. Виконавець вироку побачив, роз'яснив, будь ласка, це вже право людини звертатися чи не звертатися. Станом на сьогодні виконавча служба веде лише облік кількості повідомлень державного виконавця, де державний виконавець роз'яснив стягувачу його право звернутися в порядку приватного обвинувачення згідно статті КПК кодексу і в порядку 104 притягнути. Чи особа скористалася, чи в неї було бажання на свого колишнього чоловіка, на батька своєї дитини звернутися в правоохоронні органи, я такої статистики не веду, але знов-таки, відповідаючи на ваше питання, можу сказати чітку відповідь про те, що порушення кримінальної справи – це виключно питання слідчого, не державного виконавця. І говорити про те, що вони порушують кримінальні справи – це не питання до державної виконавчої служби, а виключно до правоохоронних органів. І я думаю, що на них теж також буде обґрунтована відповідь правоохоронних органів. В будь-якому випадку кримінальним процесуальним кодексом чітко передбачено, що якщо є відмовні матеріали, то якщо особа вважає, що десь, скажімо так, слідство проведено невірно, вона вправі оскаржити такі матеріали. Тобто тут дійсно основним законом, це Конституцією і Кримінально-процесуальним кодексом, передбачено оскарження таких дій. От і відповідь на ваше питання. Ви встановіть регламент, бо Андрій Миронович в нас дуже досвідчений спікер. Він вам слова не дасть, не те, що мені. Дякую. На жаль, наш час обмежений, тому будемо всі потрохи і по черзі говорити. Один момент. Є один підвох, чи це не є підвох? Якщо, наприклад, людина, яка мала бути зобов'язана платити аліменти, буде кожні 30 днів змінювати своє прізвище, чи можна буде її тоді притягнути до відповідальності? Однозначно зможна. Дасте відповідь, але в нас зараз є телефонний дзвінок, ми його вислухаємо. Я кажу вам доброго вечора. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми вас слухаємо, запитуйте. У мене такий вопрос. Чоловік поїхав в Палестину, він араб. Осталося тут троє дітей. Аліменти не сплачують. Яка має бути матеріальна допомога від держави або що? Значить, є постанова Кабінету. Дякую за запитання. Є постанова Кабінету міністрів, яка регулює порядок виплати допомоги на такі випадки. Якщо не помиляється, 770 чи 176, вона від 6-го року ця постанова діє. Відповідно, ви вправі звернутися з заявою до компетентного органу, це управління соціального захисту, і вам буде нараховано відповідні кошти на отримання діточок. Це якщо є рішення суду про стягнення аліментів. Так, це якщо є рішення суду про стягнення аліментів. Однозначно. Тепер повертаємося до мого питання. Чи є можливість людині уникнути відповідальності за сплату аліментів, якщо вона буде кожні 30 днів змінювати прізвище? Ні, немає. Якщо навіть особа міняє прізвище, то законом про виконавче провадження, по-перше, передбачено. Є код. Так, і код не міняється, тобто код є. Так, воно прив'язка до особи є, тут проблем немає. Ще один момент, який я би хотіла уточнити. Злісний неплатник – це якщо 6 місяців він не платить жодної копійки. Нема такого. Ну, вже зараз в законі законодавець викинув цю норму, злісний. Є просто неплатник. Так. Ви розумієте, до чого яка я веду? Яка різниця від того? Дуже велика. Злісного до неплатника, звичайно. Справа в тому, ще раз повторюю, як правник, я за те, щоб сплачувалися аліменти. До речі, це не тільки аліменти на дітей, це аліменти на батьків, це аліменти чоловіка на дружину, дружина на чоловіка, тобто там не тільки категорія дітей. Я в минулому також державний виконавець, так. І
У мене десь відсотків 50 платило аліментів. Я вам скажу, чому. Колись була норма, така права, я не знаю, чому вона викинулася законодавцем, але вона діяла. За старим кримінально-процесуальним кодексом була така служба, як в міліції старіше, дізнання. Тобто малозначні злочини, слідство здійснювалося не слідчим, а дізнавачем. 10-денний строк. Так і виконавче провадження передбачало подання державного виконавця на неплатника аліментів. Повірте мені, тільки йшло подання державного виконавця на неплатника аліментів, його зразу ж дізнання шукало, знаходило. Різні способи є донести людині, що він має платити. Платили, хто тільки туди попадав, платили. Це ефективна була норма, чому вона знята, я не знаю. Тому я би, з точки зору законодавця, підсилював не цю відповідальність, а кримінальну. Значить, злісний неплатник – це категорія, це, як би вам сказати, оціночне поняття. Так? Бо просто неплатник. Чому ти неплатник? Забув. Тобто є форма вини. В праві є форма вини. Форма прямого умислу, з необережності і таке інше. Це дуже складне питання. Так от, власне, я би підсилував відповідальність, перевів їх такий вид злочинів в категорію середньої тяжкості, ставив би питання про притягнення до кримінальної відповідальності у 5 років позбавлення волі і платили би усі. Добре, санкції, про які ми говорили, які вступлять в дію 6 лютого, вони за умови, якщо людина 6 місяців не платила ні копійки, так? Ну, ви розумієте, Дмитро, на чого? Які санкції? Санкції, постанова державного виконавця про обмеження водійських прав, ну, це спеціальне право, розумієте? Треба розбиратися в праві. Є спеціальне право, є загальне право. Водійське посвідчення – це є спеціальне право. Мисливський квиток – це є спеціальне право. Не сімейним кодексом це передбачено. Тому ці постанови державного виконавця будуть оскаржуватися до суду. Я вам скажу, суд буде скасовувати їх. А що до громадських робіт? А громадські роботи застосовуються якраз судом. Розумієте? Тому спеціальне право треба обмежувати судом, а не державним виконавцем. Він не наділений повноваженнями такими. Не може він бути ними наділений. Ще один момент. Я вас розповів. 130-та, п'янка за рулем. Угу. Забирають права? Ким? Судом? А тут державний виконавець. Як? Зрозуміло. Тут питання не забирають. Ми говоримо про різні речі, оскільки в даному випадку закон обмежує дію. Звісно, це не забирають права. Забирають права тільки тому, щоб... А це обмеження права користування транспортним засобом чи керування транспортним засобом? Я думаю, що ми аналогію не будемо проводити, тому що, на жаль, навіть якщо ввели ту норму і ті штрафи, ми бачимо, яка сьогодні статистика з п'янками, тобто воно не зупиняє... Я би тут не порівнював навіть. І взагалі... Це вже соціальна категорія. Звісно. Я просто виходжу з того, що права дитини, це дійсно їх треба захищати. І кримінальною відповідальністю. Оце правильний, правильний шлях правничий. Повністю з вами погоджуюся, тим більше і ніхто статтю 164 не відміняв. Написала заяву, ну, беремо так вже, у нас в більшості випадків так чомусь є, що чоловіки платять аліменти, такі вони нечемні, так? От, не платять. Жінка написала заяву до слідчого. За новим кримінально-процесуальним кодексом на другий день має бути відкрите кримінальне провадження. Слідчий відкриває кримінальне провадження, вносить подання до слідчого судді, так, обмежує вправу користування транспортним засобом, заборона виїзду за кордон на час здійснення досудового слідства. Все. Це правильний юридичний шлях. Не можна наділяти державного виконавця такими повноваженнями. Не може інша посадова особа обмежувати конституційні права іншої особи. Чому ви в статусі ставите слідчого вище від державного виконавця? Тому що слідчий не робить цього, він звертається до слідчого судді. Суд це робить. В даному випадку виконавець, якраз, до речі, якщо виходити з принципу самого виконання рішення суду, то виконавець і взагалі виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження. І це поняття досить тотожні. Ви себе приєднуєте до суду чи що? Закон про виконавче провадження, стаття перша, чітко говорить, що виконавче провадження – це є завершальна стадія судового провадження. Можна говорити сміло, що проголошення рішення – це не закінчення судового процесу. Якщо виходити з принципу самого виконавчого провадження, це є тривання того ж самого процесу, але який пов'язаний вже з виконанням рішення суду. І в даному випадку я вважаю, що досить нормально, коли законодавець наділив повноваженнями державного виконавця. Більше того, я вважаю, що суд також до цього буде нормально відноситися, оскільки судовий контроль залишається. Якщо рішення суду приймав загальний суд загальної юрисдикції, оскільки ця
категорія підвідомча саме цьому суду, то він і буде здійснювати контроль, як це передбачено відповідним розділом ЦПК. Я не думаю, що суд не буде йти на зустріч дитині і виконавцю. Ще один такий важливий момент. Чи будуть задіяні які санкції до людини, якщо вона кожного місяця бодай якусь суму вносить? От він знає, що заплатить він 100 гривень в місяць, і вже до нього не можна застосувати санкцію, що він 6 місяців не платить аліментів. Само собою, що таке може бути такі випадки, але побачимо. Не може бути, а буде, тому що законодавець передбачив таку. Чому законодавець не передбачив цей момент? Тобто, передбачив не, якщо ти платиш по 100 гривень, значить в сумарній кількості, якщо назбирається заборгованість на 3 місяці, ну, грубо кажемо, якщо суд присудив тверді грошові сумі за 1000 гривень, так? Якщо за рік ти платив по 100 гривень, але кожен місяць, а сумарно заборгованість назбиралася за 3 місяці, так? То може заява бути про відкриття кримінального провадження. Якщо за 6 місяців, туди вступають державні виконавці зі своїми санкціями. Давайте запрацює закон і будемо виробляти практику, але моя буде позиція як керівника області, я буду ставити задачу перед виконавцями, є заборгованість більше 6 місяців, значить, поки не погасить заборгованість, жодних обмежень знято не буде. Будь ласка, гаси заборгованість. Ти маєш можливість водійські права мати їх катати на машині. Будь ласка, поясни виконавцю, як ти заправляєш цю машину, вибачте, сьогодні пальне 32 гривні. Заправ повний бак, це маєш тобі 300, ну, повний бак помножити на 60 літрів в баку. Як він може заправити машину, а вибачте своїй рідній дитині? Тут взагалі дискусія марна. Я вважаю, що тут навіть не личить, напевне, що батько розказувати, при тому, що він їздить на машині, що от він не має платити аліменти, але має як заправити машину. Розумієте, це такі поняття дуже такі. Так, але це треба робити правильно, тому що давайте випишемо так. Давайте будемо говорити згідно з вами в тому, що можливо можуть бути казуси, можуть бути якісь проблеми, але зато я вважаю, що цей закон таки це дійсно великий крок вперед по, скажімо так, впливу на боржників. До речі, ті особи, які не мають таких от засобів, то є знов-таки соціальні роботи. Це теж, на мою думку, такий вплив, тому що знов-таки дуже багато батьків, повірте мені, що ті батьки добросовісні, які навіть не мають доходів, так, от вони десь під вони. По них проблема ніколи не буде. Він буде платити по 100 гривень, по 200, але він не запускає і не допускає заборгованість, там, вибачте мені, по 50 тисяч, по 20 тисяч, по 100 тисяч боргу, є і по 400 тисяч боргу. Ми говоримо тут, в даному випадку, якщо виходити з того, що особа має водійське посвідчення, особа має ходити, вибачте мені, на полювання, говоримо про ту категорію людей, які якимось чином якось це отримують, але приховують свої доходи від фіскальних органів, від державного виконавця. Вони будуть приховувати свої доходи і від слідчого. І коли будуть матеріали правоохоронних, він так само буде давати пояснення, що я нічого не маю. От водійське посвідчення все ж лишилося. Ще один, я так розумію, моральний тиск на таку людину буде через реєстр відкритий, тобто список, де ти можеш ввести прізвище і побачити, чи ця людина він сьогодні вже працює, цей реєстр відносно. Це спеціально для того, щоб... Не тільки, взагалі, реєстр працює з моменту прийняття закону в новій редакції, відповідно, запрацював реєстр боржників, який працює паралельно в автоматичному режимі з автоматизованою системою виконавчих проваджень. Відповідно до положення про автоматизовану систему виконавчих проваджень, всі виконавчі провадження, які відкриті після 5 січня 2017 року, з моменту, як запрацювала АСВП, оце так звана автоматизована система виконавчих проваджень, особа автоматично попадає в реєстр боржників. Ми вже мусимо завершувати, в нас вже ефірний час вичерпується, але буквально ще по кілька слів дам вам можливість сказати, оскільки не мали можливості повністю сказати свою думку наш адвокат. Пане Іване, скажіть, будь ласка, останніх декілька заключних слів. Я бачу, що ви скептично налаштовані стосовно цього закону. Ні, не так. Ви маєте мене зрозуміти, я правник. Ми в першу чергу повинні бути правниками з Андрієм Мироновичем. Він захищає честь мундира, тому що мені не роблять. Розумієте? Якщо б ви послухали, скільки процентом відношення виконання йде, то ви б... Ну, є різні чинники, чому. Текучість кадрів, незаробітна плата і таке інше. Але процент виконання дуже малий, тому в нього іншого варіанту нема. Я правник. Ми повинні робити все правильно, відповідно до чинного законодавства. Бо кожне порушення, завтра буде ще одна постанова, чи зміна до законодавства і таке інше. І до чого ми докотимося? До чого? Право є, Конституція є. Європейський суд з прав людини, він чітко нам все роз'яснив, що ми можемо порушувати. Але ви вважаєте, що цей закон не є конституційним? Він є неконституційним, тому що його можна було приймати трошки в іншій редакції, що всі ці речі треба було проводити через суд. Наприклад, я вам скажу, я підтримую оцю позицію, де вони внесли зміни до Андрій Миронович, цього ще не доказав, але це є правильно.
Значить, не платиш, не маєш грошей. Прекрасно. Внесли зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Значить, ми тобі до суду подали клопотання, значить, чоловіка притягнули до відповідальності, дали суспільно-корисні роботи. До речі, законодавець що визначив? Що кошти зароблені йдуть в виконавчу службу на рахунок, а виконавча служба виплачує аліменти. Оце правильно. Так. Це приємно, але через що принаймні суд. На одному пункті ви погоджуєтесь. Так, крім того, там також передбачено дуже такий вплив на боржника, можна замінити, якщо особа знов-таки вже ухиляється від цих соціальних робіт, адмінарештом, які не може перевищувати. Навіть так. Але добре, через на цьому мусимо завершувати. На жаль, наш ефірний час завершується, і я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні і поговорити на таку важливу соціальну тему. А глядачам дякую, що були з нами, дивилися. Дивіться нас і завтра, кожного дня о 19:20. До побачення.